Новий скандал в Одеському медуніверситеті. Співробітники викликали поліцію через впроваджене у ректораті фейс-контрол. Наразі біля входу до адмінприміщення університету чергують охоронці. Пропускають лише за списком тих, хто тут працює або має перепустку. У прес-службі заявляють, все ініціювала адміністрація через самовільний захват декількох кабінетів викладачами-прихильниками колишнього ректората. Пояснюють, останні мають власні робочі місця за межами адмінбудівлі. Коли сьогодні вранці приїхали все ж таки до університету ось ці особи, яких ми згадували вище, сторонники запорожана, вони, зрозуміло, не змогли потрапити до приймальні, до приміщення ректорату, і внаслідок чого викликали поліцію. Наскільки мені відомо, вони так і не змогли пояснити поліції, чому вони тут повинні знаходитись, не надали ніяких підтверджуючих цьому документів і, власне, пішли ні з чим. Нагадаю, 17 липня виконуюча обов'язки голови МОЗ Уляна Супрун звільнила ректора університету Валерія Запорожана за порушення статуту і умов контракту. 7 вересня виконувачем обов'язків ректора призначили Владлену Дубініну. 27 вересня окружний адмінсуд Києва визнав це рішення незаконним. Судова тяганина та офіційні перевірки навчального закладу й досі тривають.